Сьогодні протягом дня в ефірі нашого телеканалу тривав різдвяний телемарафон «Бог багатий милосердя». Вже в 11-те його проводять Волинська рада церков спільно з Волинською регіональною дирекцією НТКУ за підтримки влади. Усі пожертвування надходять на рахунок обласної організації Товариства Червоного Хреста України. У попередні роки кошти, зібрані під час дійства, спрямовували переважно немічним і сиротам. Уже другий рік поспіль через події на сході України пожертви надходять і для членів сімей загиблих учасників АТО. Телемарафон «Бог багатий милосердям» – це особлива подія, яка відбувається паралельно на двох майданчиках – у студії Волинського телебачення і на сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Найбільші християнські церкви та конфесії, що діють на Волині, вже 11-й рік поспіль роблять свій внесок у справу благодійності. Телемарафон – унікальне явище в Україні, адже тільки волиняни організовують масштабне дійство з такою кількістю учасників. Традиційне відкриття телемарафону «Бог багатий милосердям» відбулося за участю представників влади. Рік був досить такий незвичайний, 15-й, і ми вступаємо, можливо, не менш відповідальний рік, 16-й. І дуже важливо, що починаємо його саме з благодійних акцій. Говоримо сьогодні про милосердя, говоримо сьогодні про добро, злагоду, єднання. Говоримо сьогодні про тих, кому потрібна ця допомога. В українських реаліях в останні роки благодійність стала ще безпосередньо бути пов'язаною із волонтерством, адже волонтери – це теж своєрідні благодійники, тільки їхня допомога в першу чергу спрямована для тих бійців, які відстоюють наші землі, наші родини, наші сім'ї і наше майбутнє. Може, часто десь колись ми не задумуємося, що йдучи по вулиці, є люди, які потребують допомоги, і люди, які потребують підтримки. Тому я хотів би звернутися до всіх, по мірі можливого, хто, скажімо, дивлячись, виходячи з різної ситуації, щоб хтось, ну якщо кожен з нас допоможе одному-двом людям, сьогодні цей непростий час, Бог йому за це віддячить. На сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка виступали представники різних церков і конфесій Волині. У піснеспівах, інструментальних творах і читанні Божого Слова вони демонстрували бажання прославити народження Ісуса Христа і поєднати зусилля у милосерді. У театрі також працювали волонтери Товариства Червоного Хреста України. Ми навчаємося в медичному коледжі і наш медичний коледж спільно співпрацює з організацією Червоного Хреста. І ми, як небайдужі люди, спокійно погодились на те, аби допомогти. Я вперше на цьому марафоні тримаю першу цю скриньку і хочу, щоб люди відкликалися і були благородними і допомагали цій справі. Більше про це різдвяне дійство дивіться в інформаційно-аналітичній передачі «Волинський тиждень» цієї неділі о 13 та 22 годині.